Кожного дня Світлана годує на місцевому ринку безпритульних тварин. Саме вона відвозила у лікарню до Миколаєва пораненого собаку. Одну із собачок, яких я годую, то її просто поранили в м'ясному павільйоні чимось. Ну, я обійшла все, що могла, яку територію все передивилася. Я її знайшла, вона була обезсилена, вона була вся в крові і дуже слабка. На цьому місці, у м'ясному павільйоні Новоодеського ринку, стався інцидент, під час якого постраждала собака. За словами свідків, жінка намагалась відпугнути тварину, кинувши у неї ножа. За її словами, вона там м'ясо, розборочний стіл і колода, там м'ясо лежало. І вона, ну як, вроді би, відганяла собаку від свого м'яса. І машинально кинула ножом. З жінкою, яка поранила тварину, Лідія працює давно. Адекватна, нормальна жінка, що я можу сказати. По роботі дуже хороша жінка. Ну, сожаліє, що вона таке зробила. Просто по інерції ножиком кинула, та і все. Звісно, сожаліє, що воно таке произошло. Вона не думала, що прямо собаку попаде. Думала просто, що налякає та й втече. Допомагала рятувати собаку продавчиня Наталія. Говорить, знає кожну тварину на ринку. Усі простерилізовані та вакциновані. У нас безпризорних собак нема. В основному у нас на ринку собаки, які приходять з їхніми хазяйнами. І некоторі хазяїни їх то оставляють. І ми вже по волі случаю винуждені їм давати їсти, тому що жалко дивитися, як собака просто гине. Участвувала я в цьому спасенні собаки, давали гроші, щоб на таксі відвезли. Це все було, робилося раптово. На таксі завозили її в Миколаїв. Що я про це думаю? Отвратительно я про це думаю, що це поведіння недостойного чоловіка. За фактом жорстокого поводження з твариною 20 грудня правоохоронні органи розпочали кримінальне провадження. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Миколаївської області. Нині тривають слідчі дії. Вирішується питання про оголошення жінці про підозру. На наступний день з утра тут вже були правоохоронні органи і все. Розпрашувалась, розслідувалась, звісно. Проблема, яка стоїть з безпритульними собаками, вона стоїть давно, зараз вона усугубилась дуже серйозно. Але цей випадок і ці дії чоловіка, жінки нічим не оправдують. Миколаївська зоозахисниця Анна Куркуріна говорить, опікується всіма тваринами міста ще з початку повномасштабної війни. Кожен місяць Нова Одеса з Миколаєва отримує гуманітарний корм на ринок. У нас договір з мером, я стерилізую тварин ринку. Три дні ми потратили величезну суму грошей на стерилізацію. І після того, як я забезпечую кормами гуманітарними, міжнародними, грошами стерилізації, викликати жорстокість – це… Как это? Не то, что не по-человечески, это негуманно. Это закрадывается, ну, какие-то меры надо проводить с Новой Одессой. Если люди, я вас обращаюсь к вам, у вас какие-то агрессии возникают, давайте люди будут разговаривать с людьми. У вас есть проблемы с собаками? Поговорите, пожалуйста, со мной. Мы решим эти проблемы гуманным путем. Но когда женщине 70-80 килограмм, она бросается с ножом на собаку 7 килограмм, потому что она захотела покушать, это не по-людски. Станом на 23 грудня за собакою доглядає Світлана, місцева волонтерка. Говорить, тварина перенесла важку операцію і потребує постійного нагляду. Вона вже почуває себе краще, вона їсть, вона лащиться, але вона дуже боїться, вона дуже настрашена. Вона любий шорох, вона жахається сильно, вона дуже настрашена. А так уже все краще, я їй даю антибіотики, пробіотики, варю її. Ну, все, що там, що вона може, м'ясо, там шийки, ну, коротше, вона їсть, слава Богу, нормально. Ми намагалися відшукати жінку, аби надати право озвучити свою позицію. Утім, не змогли отримати її контактів. Суспільне готове надати їй слово, якщо вона вийде на зв'язок із редакцією. Єлизавета Кротик, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.